думаєте, чим нова поліція буде відрізнятись від міліції, яка є зараз? Ну, я думаю, за цей рік підвищився рівень національної свідомості у людей, патріотизму. Я думаю, що половина підуть і непотрібних людей, які, ну, вчора я чув таку фразу: «О, це ж 25 років отслужив, і все, і на пенсію, і зарплата хороша, і льготи». Ну, я думаю, що багато патріотів буде, думаю, що це гарна задумка. Ну, сподіваємося на краще. Чим буде відрізнятися? Може, вони будуть серйозні, надійні, ми будемо їм довіряти. О, бо ви ж бачите, до чого дійшло. Кругом корупція, кругом нема довіри в людей. А ці нові люди, може, вони буде щось нове. Ми хочемо від них вичекати щось нове. Тобто ви вірите, що вони можуть змінити ситуацію в країні? Віримо. Якщо ми всі разом будемо допомагати цим молодим людям, вони ж стремляться до цього, їх є бажання. Ми ж дивимося, що покажуть, замінили нових цих, де вони ж справляються трохи з обов'язком. Я вважаю, що це буде справедливо. Якщо ми будемо міняти оцей старий наш апарат, вже такий застарівший він, бо тому що ви ж бачите, що іменно там іде корупція, оттуда, із тих рядів. Ну, завжди є надія на щось краще, тому думаю, що все-таки вже колись настане той момент, який буде покращено наше суспільне існування. Я, до речі, також буду записуватися на цей набір. Може, мені пощастить зробити трошки цей світ кращим. А як ви думаєте, чому вас мають взяти? От що ви таке привнесете у нову поліцію? Що у вас є? Ну, я ще не знаю, напевно, чи мене візьму, чи я підходжу. Це ж треба мати ще такий фізичний достатньо рівень підготовки, який, можливо, я не маю, чи може ще навиків водіння. Це ж також має значення. Так що немає гарантії, звісно, що мене візьмуть, але так, надія є. Я надію, що буде прозоріше все, чим на даний час. Що наші співробітники міліції, які зараз працюють, уступлять для молодих, кваліфікованих людей, які прагнуть навчатись, розвиватись. І надію, що все буде добре, що люди будуть звертатися до міліції, до поліції з розумінням і будуть просити в них допомоги, а не тікати від них, як від нашої нинішньої міліції. А чи вдасться молоді дійсно змінити ситуацію? Вони ж молоді, досвіду не мають ще. Ну, я надію, що так, то, що буде курс навчання і все приходить з опитом. Дякую вам. Ви скажете свою думку? Головне, щоб корупції не було. І все. Все остане буде добре. Хотілося б на це сподіватися, чесно кажучи. Якщо вони будуть працювати так, як це задумується, то вона повинна бути краща. А якщо буде працювати так, як зараз показують сюжети, то, на жаль, нічого не зміниться, просто будуть витрачені гроші і час. Це от така в мене думка. Але ж молодь зовсім без досвіду. Як ви думаєте, чи вдасться їм дійсно змінити країну? Чесно кажучи, тут важко мені щось сказати. Я думаю, що все-таки ж відбір будуть проходити, будуть якби аналізувати вже більш досвідчені працівники дані анкети, да, а потім там якісь результати певних тестів. І все-таки навчання якесь буде проходити, то я вважаю, що не така і складна ця робота, тому варто спробувати. Я думаю, що ініціатива правильна. Але як воно все реалізується? Якщо все реалізується так, як у нас все в нашій державі реалізовується, то тоді не потрібно цього робити. А якщо може щось і зміниться, то тоді буде все добре. Маю надію, що буде краще. Ну а так, ой, дай Боже нашому теляті та вовка з'їсти. А чому буде краще? Просто від зміни назви? Ні, якщо там хлопці будуть більш такі, як вам сказати, ну, в общем, нерожденные в СССР. У нас еще постсоветское пространство, она оставляет свой след, и все, как бы чего ни было. А сейчас молодежь, она более продвинутая. Ну и нету такого рамки ограничений, то нельзя, это нельзя. А они знают, что вот если он прав, он будет делать. Ну, если смотреть по той полиции, которая уже вышла в Киеве, и там что депутатов останавливают, штрафуют. Так что
Может быть, что-то сдвинется. Ну, коррупция, это же меньше. Если любого с милиции можно было выкупить, то сейчас, если виноват, то отвечаю по закону, правильно? Нова полиция, чем она будет краще за милицию, яка є зараз? Я думаю, что это внутреннее дело Украины, а я не украинец. Ну, вы взагалі не чули про це, да? А, извините, я вас не понял. Вы не слышали о наборе в новую полицию? Я слышал. Ну, а так я не... Посмотрите, как вам будет лучше. Либо с милицией, либо с полицией. Замените название, и это не поможет. Замените принципы, это вам поможет.